Восковий двійник Меріл Стріп з'явився в музеї Мадам Тюсо в Лос-Анджелесі. Фігура голівудської зірки постає в образі переможниці Оскара 2012 року. Тоді на врученні нагороди за найкращу жіночу роль вона була у золотавій сукні. Цього року Меріл Стріп номінована на Оскар уже у те за роботу фільмі Флоренс Фостер Дженкінс. Якщо цього разу акторці пощастить, це вже буде її четвертий Оскар.